дуже класний набір, будівельний майданчик з інтерактивним екскаватором. Ковш опускається і піднімається, тріскотить, повертається, опускається, піднімається, рухливий, тріскотить, стан гарний. Тут включаємо. Тут можна кидати м'ячики. М'ячики такі підібрані. Можна розвертати по кругу. Є такий. Можна піднімати, опускати. Тут така доріжка є. Можна ловити тут, котити м'ячики. Є такі місця, які реагує екскаватор, грає. Тут є тріщина, можливо, можна заклеїти. Клей є, можливо, для пластику. Місцями є білі сліди. Білі сліди. Пластик міцний, якісний. Іграшкою, що можна погратися. Можна докомплектовувати до різних наборів. Буде таке місто. Є такі маленькі нюанси на наклейках. Так, в загальному іграшка велика, цікава.